Три додаткові дні українці відпочиватимуть на травневі свята. На цей період поліція Закарпаття вже відзавтра буде посилено стежити за дотриманням правопорядку. Закарпатська поліція готова забезпечити порядок і публічну безпеку під час травневих свят. Окрім цього, травневі свята закінчаться, буде 9 травня, і тому нами сплановано ряд заходів щодо недопущення будь-яких правопорушень на території Закарпатської області. Побільшає полісменів і на усіх 4 постах на в'їзді до Закарпаття та в резерві. В резервах будуть знаходитися додаткові слідчо-оперативні групи, групи документування, додаткові групи вибухотехніків, кінологів. І в резерві, зокрема, буде знаходитися відповідні спецпідрозділи оперативного призначення. Як запевняють самі поліціянти, провокацій не очікують. Не очікується. Таких заходів, пов'язаних з 1 травня, як раніше було, ці мітинги, маніфестації, таких заходів на території Закарпаття не заплановано. У разі порушення громадського порядку поліцейські просять громадськість одразу повідомляти. Також на прес-конференції з журналістами стало відомо, що аноніма, який мінував торгувально-розважальний комплекс, щодня знайшли. Ним виявився 30-річний мукачевець, якого з роботи в торговому центрі звільнили. З пересердя він от саме вчинив таку дію, він не усвідомлював те, що за це передбачена кримінальна відповідальність. Він повідомив про замінування із таксофону, який знаходився в Мукачеві. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному міри запобіжного заходу. За скоєне Мукачевцю світить обмеження волі на строк до 3 років.